Корисна інформація для жінок та чоловіків з проблемою зайвої ваги. У вас зайва вага? Ви не задоволені своїм зовнішнім виглядом? Ви хочете схуднути? Унікальний прилад PowerSlim допоможе швидко позбутися зайвої ваги та зміцнити м'язи. За короткий час із PowerSlim ви зможете схуднути, а головне і надалі зберігати струнку фігуру. Забудьте про виснажливі вправи, дієти або сумнівні таблетки. Запишіть номер телефону і прослухайте консультацію просто зараз. Дізнайтесь, як ви зможете швидко позбутися зайвої ваги у проблемних зонах, відновити пружність та свіжість вашої шкіри, позбутися розтяжок та обвислих боків, позбавитись целюліту, відновити форму після вагітності. PowerSlim допоможе підтягнути обвислу шкіру на животі, боках, руках, стегнах та ногах. Дзвоніть просто зараз. Консультація безкоштовна. Лише уявіть себе без розтяжок. У вас підтягнута шкіра. У вас бездоганна сексуальна та пружна фігура. Сьогодні це реально. Знайдіть всього декілька приємних хвилин на день для схуднення. Адже 80% гарного самопочуття залежить від зовнішнього вигляду. І у першу чергу це ваша фігура. За короткий час ви зможете повернути ваше сексуальне тіло. Щоб замовити консультацію, дзвоніть за номером на вашому екрані або надішліть смс. У зручний для вас час вам передзвонить консультант і надасть детальну інформацію. Консультація безкоштовна. Вартість телефонного зв'язку під час консультації ви також не сплачуєте. 044 209 33 36. Продовжується збір коштів на придбання терміново необхідних речей для утеплення ЗСУ на східному напрямку. Наші спортсмени вже долучились. Переходь за реквізитами на екрані та приєднуйся до збору коштів.